каждый раз вот так беру и потом примерно вот так. У меня все везде заставлено водой. Балкон, зал, ванна, где только можно. Це Людмила Фатіна, жителька Зеленогірського. Вже кілька місяців двічі на тиждень у пластикових пляшках носить собі воду і живе у суворому режимі економії. Спочатку я беру, ношу сюди ці банки, а потім ці банки я беру і несу на другий етаж. З посуду помою, потім йду в туалет сливати. Ось так я економлю воду. І все, так от посуду помила, стоїть до тих пор, поки буває, поки в туалет треба вилити її. Зеленогірське, де живе пані Людмила, це село в Білогірському районі біля підніжжя гір і витоків річки Сарису. Кримську посуху 2020-го тут відчули ще влітку, коли у пів села з кранів зникла вода. З июня місяця, представте, нету води. Ні скупатися, ні приготовитися. Ми вже 4 місяці живемо без води. Вода зникла через аномально посушливий рік, кажуть експерти. Як наслідок почав пересихати каптаж. Єдине джерело, з якого у селі розходилась по трубам вода. Тоді для місцевих і почали працювати водовози. Расходы на воду оплачивает полностью сельская администрация. Мы установлен тариф на подвоз воды 149 рублей за куб. Оплачивает сельская администрация, граждане ее получают бесплатно. Люди кажуть, у селі завжди були складнощі з водою, але так сутужно не було ще ніколи. Це перший рік такий, я пам'ятаю за всю свою життя. Мені 44 роки, щоб така ситуація була з водою. Проте кримчанин і експерт водогосподарства у Криму Олександр Лієв каже, що для цієї місцини така посуха не вперше. Таке вже бувало, бували засухи і гораздо хуже. І дуже сильна була засуха в 94-му году, значительно більш жорстка, ніж то, що було в 2020-му. Бували засухи і во времена Совєтського Союзу, і проблеми з водообеспеченням цього регіону. Они, собственно говоря, существуют всегда. Это регион один из самых влагонедостаточных в Европе. Вже наприкінці 2020-го залежними від підвозу води опинилися верхні частини села. Це 15 з 23 вулиць. Та навіть цю кількість повноцінно влада забезпечити не може. Води на всіх не вистачає. У нас 5 чоловік. Собачка, кошечка. Тоже это считается. Два раза постирать. Со всех снять за неделю вещи. А в доме все сделано как положено, бойлер стоит, а воды нет, мы не можем скупаться. 4 чайника воды греем в электрической, разводим воду и в холодном помещении купаемся. Переходим на первобытный общинный строй, водичку подогрели и так и моемся. Також люди скаржаться, що воду під кожен двір не привозять, зупиняється лише у визначених місцях. Відтак доводиться вручну по кількасот метрів носити важкі ємності. Набираємо в бетони, набираємо в відра, набираємо в баклажки. Так і варимо, так і стираємося, так і моємося. А як, якщо немає в крані води вже 4 місяці? Руками, відрами, отак і скаємо. Все болить. А потім мої роки, вже 80 з лишнім лет. Як ви думаєте, болить чи не болить? Жити треба. В сільській раді ці проблеми відомі, але як їх вирішити, не знають. Кажуть, місцеві ресурси, як фінансові, так і водні, обмежені. Норма потребления воды на человека составляет 54 литра в сутки. Из тех 38 кубов, которые мы подвозим, не всегда хватает набрать каждому человеку, ему нужно набрать сразу на 3-4 дня, то есть надо на каждого набрать 150-200 литров. Из того объема, что мы привозим, 38 кубов, это невозможно, потому что на 1572 человека ежедневно нужно привозить 84 куба. Поэтому же, в принципе, делим поровну, чтобы всем доставалось равномерно. Незадоволені люди и работой самих водовозов. Это буквально 15-20 минут. Успел, набрал. Не успел, значит, не повезло. Вот выйдем с утра и ждем, когда они приедут. Бывает в 9, бывает в 10, бывает в 11, бывает в 5 вечера. Я все дни работаю. И воды нет. Это хорошо люди, вот, которых я прошу, набирают мне воду.
А так безобразно, звісно. Підприємливі кримчани збагнули попит і тепер додатково пропонують купувати воду ще й у приватних водовозів рубль за літр. А у нас ще в статті звозчики є, які їздять і продають нам воду. 200 літрів, 200 рублів. Тобто літр виходить рубль. Ну а що робити? Ми беремо, якщо немає води. Жити-то без води ми не можемо. Щоб додатково поповнити запаси, люди шукають воду хто як може. Хтось набирає у сусідських колодязях, хтось у відкритих джерелах, а хтось їздить за водою аж у сусідні села. Набираємо родник, от мені додому нести метр 800, а люди за 2-3 кілометри за водою ходять. Діти приїдуть, родник там на ставке, там є, привезуть запаси, от так і виживаємо. З водою проблема большая. У нас криниця є, ми на криницю там проход самі жителі прочистили і туди ходимо. Місцеві не задоволені тим, як влада вирішує водну кризу. Можна к нам? Хоть одну трубу протягнути, поставити здесь какую-то водонапорну башню, это вода Крыма должна заниматься. Вот вам выход из положения. Это ужаснейшее положение, ужаснейшее просто. Вот вода эта стоила в 14 году 11 рублей. Теперь она стоит 31,55. Я не понимаю, на основании чего все это подняли. Олександр Лієв переконаний, що підконтрольна Росії місцева влада не зацікавлена у вирішенні цієї проблеми. Прогнозировать действия оккупационных властей в Крыму очень тяжело, потому что мотивы надо понимать. Мотивы оккупационной власти Крыма были в том, чтобы разместить в Крыму военные базы. Военные базы водой обеспечены в полном объеме, и проблемы там с водой нет. Является ли для них проблемой то, что население не обеспечено водой? Прогнозировать сложно, но точно можно сказать, что не для того, чтобы улучшить жизнь населению, окупаційної власті захватували Крим. Місцева влада каже, що розробила план порятунку. Бурити свердловини недоцільно. Тому, мовляв, воду можна взяти з Білогірського водосховища. Це за 12 кілометрів від Зеленогірського. І хоча проєкт водогону на папері вже є, та грошей на його реалізацію немає. Тому людям радять чекати опадів. Говорять, ждіть дождей. Будуть дожді, буде вода. Ждемо дождей, обильних в горах. Тільки в тому випадку буде поповнення каптажей, колодців. Саме опади могли б частково вирішити проблему вододефіциту, підтверджують і експерти. Особливо рясні снігопади, які б зберегли вологу в горах і навесні наповнили б річки. Та синоптичні прогнози на 2021 рік не втішні. Про це наших колег із радіо «Крим Ралі» повідомила фахівець у галузі зміни клімату та довгострокового прогнозу погоди Вазіра Мартазінова. Ми йдемо до засухи. Что касается января, то вот по нашим расчетам оказывается, что уже осадков будет ниже нормы. И в пределах нормы будет февраль. В то же время, если посмотреть, какая весна, да, то весна тоже не выручает. Потому что апрель всем теперь известно. В апреле, в принципе, осадков практически нет. Он стал очень сухим, поэтому на него рассчитывать не имеет смысла. В марте осадки тоже ожидаем ниже нормы. Ну, а май, в общем, должен быть с осадками, но он уже проблему не может решать. Тотожні прогнози озвучують і в російському гідрометцентрі. 2021 буде так само посушливий, як і 20-й рік. Зима у Криму тепла, без опадів. На початку січня у Сімферополі зафіксували найвищу температуру за останні 90 років – 17,5 градусів. Ігор Токар, Микита Ісайко, Крим Реалії.